Pouco no copo mundo. Ну, то добрий вечір. Вибачайте, що ми затрималися, нас чекалися в сьомій. Ну, але, як завжди, нам спішити нема куди, попереду довгий час у нас всіх. Це Вагабундо, це Йод, і виходимо завдяки адвокатській компанії Morris Group. І сьогодні я розмовляю з перекладачкою, публіцисткою, і одною з моїх, чесно кажу, одною з моєї найулюбленіших українських письменниць Софійкою Андрухович. Добрий вечір, Софійка. Добрий вечір, Олег. Нарешті ми з тобою знайшлися, нарешті нам довго мішало. Ми десь 3 тижні ми не могли ніяк почати. Слава Богу. Алілуя. Війна. І сьогодні ми всі якось стараємося осмислити, що відбувається, якою є ця війна і яким ми є у цій війні. Ну і звісно, що насамперед, мабуть, люди письма, люди книги, вони від цього якось реакції сподіваємося ми найбільше. От, яку ти бачиш природу і причини цієї війни? Ох, ну ти відразу почав з такого запитання, що ми можемо... Вікторина ж. Ну так, так. Насправді, я написала останній роман, який може бути відповіддю на твоє запитання. Мій роман «Амадока» якраз про це і є. Тобто, ну, насамперед, це роман взагалі, мабуть, таке намагання відповісти собі на запитання про те, ким є я сама і ким є українець, як такий, так, про ідентичність, але неможливо відокремити це запитання від взагалі від історії як такої. Ну і в цій історії є дуже багато моментів, пов'язаних з стосунками з нашим північним сусідом. І от, ну, причини цієї війни, якщо так спробувати коротко сформулювати, в принципі, це вже мільйони разів всі ми останнім часом знову і знову повторюємо. Йдеться про нашу самість і про те, щоб знову і знову назвати і відрефлексувати самих себе і відокремитися від того, що хоче нас нескінченну кількість разів і років, століть втягнути в свій хворобливий організм. Нарешті ми стали тим, ким ми є. От ми ніколи не були тим, ким ми є, мали якесь перечуття. От про це, мабуть, мова йде. Слухай, це візіонерство твоє, це якесь воно було на перечуттях побудовано, чи це ти зараз от зрозуміла, що це роман візіонерський насправді, тому що він наповнений перечуттям війни? Ну, може, я би так голосно не говорила, тому що... Це я кажу, не ти. Дякую. Скромно, так. Да. Бо, насправді, я ж його писала, війна вже відбувалася. Ну, так. Уже з 14-го року так, було все так. Зрозуміло однозначно, але і було зрозуміло ще набагато раніше. Просто з 14-го року це вже ця проблема постала, ну, дуже конкретно, так, і багато хто навіть з українців намагався від цього ховатися і про це не думати, але, ну, це був якийсь теж такий мій певний шлях, який випливав навіть з попередньої книжки, яка була набагато легшою і набагато грайливішою, і там в багатьох сенсах менш серйозною, але там також йшлося про ідентичність і про намагання людини віднайти себе і назвати, і якось окреслити свій хребет. От, і також дуже багато моментів в романі «Фелікс Австрія» пов'язані були з національними якимись моментами. Ну і далі просто це перейшло там в глибше зацікавлення і намагання сформулювати для себе чіткіше, сформулювати стосунки з почуттям провини,
стосунки з травмою, стосунки з якимись такими найкритичнішими, найтрагічнішими подіями ХХ століття для українців. І я вже намагалась це робити в Амадоці, починаючи теж з, власне, з війни на Донбасі. Тобто з сучасної лінії і з роботою з пам'яттю. Чи можна сказати, що ти ходила з передчуттям оцього фіналу такого, що ти знала, що точно це все рівно отак закінчиться, буде велика війна? Ну, воно, звичайно, було десь так. Це було і цього не хотілося, але я думаю, у кожного з нас насправді всередині було розуміння, що інакше людина не від ні людина, ні група людей не відокремлюється по-справжньому і не стає собою в інший спосіб, ніж перейшовши якусь дуже сильну жахливу кризу. Так, інакше неможливо. Як ти з цим жила? Прийняття, як оце зараз є там спочатку, неприйняття і так далі. Ти маєш на увазі, коли вже зараз почалася війна, чи з цим передчуттям? Це так. Дуже по-різному, тобто залежить який етап. Тобто було і таке якесь відвертання від цієї теми, гра з чимось іншим, з чимось легшим, але також і прийняття, і просто, і заглиблення, і якась готовність певна. Я зараз питаю про впряму, розумієш, це не досить, або досить банальне, або досить зручне запитання, бо воно пов'язане з прямим формулюванням. Що таке зло, на твою думку, і в чому особливість російського зла? Чи це абсолютне зло, яке от різниця? Що таке зло і в чому особливість саме російського зла? Що таке зло взагалі? Почнемо з цього. Я казав, що це формулювання. Я знала, що запитання будуть складні. Що таке зло? Ну, зло має нескінченну кількість виявів, так? І просто я зараз буду називати те, що мені спадає на думку, у зв'язку теж з нашим ворогом. Наприклад, зло – це самообмана, і зло – це добровільне занурення в ілюзію. І намагання нав'язати цю ілюзію усім навколо. Наприклад, таке, але можна скільки завгодно. Я щиро ж тебе питаю, тому що твоє формулювання – це твоє формулювання. От я, наприклад, ніколи не думав саме про таку позицію, що зло – це ілюзія і так далі. Хоча дійсно це так. От. Особливість російського зла. Оце воно і є. Так. Ти говорила про російське зло, яке насправді… Так. Росіяни, обґрунтовуючи напад на Україну, вони фактично, і геноцид фактично, те, що вони роблять зараз з Україною, це вже це зрозуміло всім, багато звертаються до історії і пам'яті, тобто як мотивації. І їхні пропаганда викривлює цю історію в пам'ять, роблячи і токсичною зброєю насамперед проти українців. Тобто про це розмова. Тобі тематика історичної пам'яті, тому що ти говорила про ми говоримо про Амадоку, якраз про це весь час в ній йшло. Як ти думаєш, чому історична пам'ять настільки небезпечна матерія, і як не дати їй стати токсичною? Не люблю це слово токсичне, ну для зараз воно модне дуже. Ну так, токсичне – це дуже добре слово. Так, ну, так. При тому, що воно дуже добре, але що так. Так, занадто часто вживається у всіх можливих випадках. Але воно добре окреслює якраз те, про що ми зараз говоримо. Ну, по-перше, зрозуміло, що історія і пам'ять дуже важливі, так? І проблеми виникають, коли людина чи група людей забуває. І так, це була одна з тем, на яку я писала, працюючи над Амадокою. І на якихось дуже різних рівнях. Тобто я брала конкретного персонажа, людину, яка повертається з Донбасу, і ця людина пережила це
був військовий, який пережив дуже сильну контузію, і він втратив повністю пам'ять. Так? І я розкручую цей сюжет і дивлюся, що може вийти з життям конкретної людини, яка повністю забула, ким вона є. І це водночас ніби це виходить така метафора, яку ми можемо переносити уже і дивитися, що відбулося з нами, що відбувалося з нами протягом 20-го століття. Чому, наприклад, протягом цих 30 років останніх незалежності у нас все теж якось в Україні виходило саме так? Так, ми ніби знали, куди ми йдемо, але все це було не до кінця рішуче, не до кінця сформульовано, ніяк нам не виходило зробити оцей от стрибок, постійні ці якісь відкочування назад. І одна з відповідей – це те, що дуже велика частина пам'яті, чи навіть багато фрагментів нашої спільної пам'яті з тих чи інших причин були затертими і знищеними. Це було і небезпечно пам'ятати, і було також дуже страшно пам'ятати. Тобто це пов'язано і з травмою, зі страхом людини пам'ятати щось жахливе, але також з нав'язаним тоталітарною системою страхом пам'ятати. І я намагаюся дійти до того, що пам'ятати і пригадувати важливо. І що коли людина пам'ятає свою історію, вона розуміє, ким вона є і куди їй треба далі рухатися. І от в цю пам'ять, в цю ідентичність так, належать не лише якісь речі позитивні і приємні. Там героїзм, чесність, те, що нам всім подобається, але також речі, навпаки, якісь, яких ми соромимося, які ми не хочемо дивитися. Скажімо, пам'ять про Голокост і про сусідство з євреями під час Другої світової війни і роль українців у цьому сусідстві, так? І різні дуже складні нюанси. Ну, це як приклад, угу. Так? Або... Так само, як приклад з поляками, допустим. Так. Або якщо взяти інший момент, сталінські репресії в 30-х роках і теж стосунки між людьми, які належали там до одних, ну, скажімо, були друзями, займалися однією справою, і потім, коли почалися переслідування, як ці люди поводилися, так? Хто там на кого стукав, хто про кого що розповідав і так далі. І намагання розплутувати всі ці деталі, вони також є частиною ідентичності, болісні якісь моменти. Але також в той же час пам'ятати занадто багато і занадто глибоко заходити в ці всі теми – це теж не завжди безпечно і не завжди добре. Травматично. Травматично, і ця травма може бути несумісною з життям дуже часто. Так? Не дарма наша психіка себе захищає. І тут, от, я думаю, ну, немає якоїсь формули дуже чіткої, де ця межа, на якій нам треба зупинитися, коли нам треба робити зусилля, щоб пригадувати. І коли нам уже треба зупинитися і займатися якимись іншими справами. Це, я думаю, речі швидше інтуїтивні. Угу. Але повертаючись до твого запитання про те, що притаманно росіянам і що занурює їх в цю ілюзію їхню, яка є такою вбивчою для, ну, зараз для нас насамперед, але також вона руйнує їх самих. І, власне, я думаю, що це люди, які це роблять, вони вже за своєю суттю є поруйнованими. Це коли пам'ять уже втрачає свої властивості пам'яті. Тобто вона стає вигадкою і просто дуже сильно спотворюється для того, щоб виконувати якусь певну дуже просту функцію. Ну, наприклад, бути міфом про велич цього народу і про те, що інші народи є набагато там гіршими, і тому їх треба винищувати, так? Ну, спрощуючи. Ми застраховані від цього після перемоги?
Ні, ми ні від чого не застраховані, це точно. І просто я думаю, у нас якісь інші аспекти, інші нюанси. В нас точно це не може відбуватися в такий самий спосіб, бо ми інші. Але у нас є свої слабкості, і ми також дуже схильні, ну, як і будь-яка група людей, українці, схильні до міфологізування. І я думаю, наприклад, одна з загроз може бути пов'язана з такою надмірною героїзацією. Ну, але зараз ще зарано про це думати, бо зараз набагато важливіші речі, пов'язані з безпосередньою небезпекою для життя і зі стражданнями людей. Потім уже, коли все завершиться, ми можемо рефлексувати і розбирати там якісь власні слабкості і небезпеки. От продовження от про міфи і про ці всі зміни. От багато зараз розмовляємо ми всі разом, що війна змінила дуже українців. Як ти думаєш, як вона змінила? І як вона, чи змінила вона тебе і як? То теж? Звичайно, не могла не змінити. І я не думаю, що, хоча може я якось дуже ідеалізую, мабуть, є такі люди, яких не дуже змінила війна. Але я з ними не знайома, це точно. Ну, я думаю, що насамперед війна, власне, допомагає нам набагато чіткіше, якось відбувся такий якісний, дуже помітний стрибок в розумінні того, ким ми є і чого ми хочемо. Так. І просто якась така дорослість і усвідомлення того, що немає іншого виходу, як тільки робити те, що ти можеш робити. Стало набагато більше активності. Кожен розуміє, що зараз не вийде просто скласти руки. І це феноменально, до речі. Це, до речі, феноменально, як народ піднявся. Я тут завжди кажу, що це просто, як на мене, це феномен. Тому що я вже не один раз повторюю, що якщо після 2019 року я про український народ не говорив ніяк, тільки як народець, хай мене Бог простить, то тепер я вибачився перед собою, в сенсі перед усім цим, що я так думав. Тому що це феномен, який мене просто вбив. Оце загальне таке підняття народу. Це ніхто. Я думаю, що цього ніхто насправді не очікував. Я не знаю. Так, і це таке, ну, якесь дуже щедре відкриття, прекрасне відкриття, якого ми не сподівалися, але це щось, ну, на межі з фантастикою, але от це наша реальність. А воно є, так, воно сталося. Це дійсно на рівні чуда, насправді. Я не знаю, як це про це говорити більше. А тебе, знаючи трошки більше тебе, чи, допустимо, ті, хто нас дивляться, мабуть, ну, крім твоїх знайомих, ну, ти казала, що там вона якось змінила, так. Я не замітив, щоб вона тебе змінила у цьому сенсі, що ти така і була. От, кажучи, чому тебе вона змінила? Я думаю, що слава Богу, що мене не змінило якось так, що ти мене не впізнаєш, так? Це було би вже якимось поганим свідченням про мою психіку. Добре, коли зміни все-таки залишають людину в якихось межах, так, її характеру і її особливостей. Але, ну, коли говорити про якісь певні мої якості, ну, то особливо перший період, коли цей шок був, там, може, перший місяць, я відчула, що я дуже сильно, навіть не те, я не робила це свідомо, розсунулися межі того, на що я здатна. Я взагалі-то така людина спрямована всередину, я не потребую великої кількості інших людей для спілкування. Так, у мене обмежене коло спілкування, і мені насправді складно робити оце от зусилля для того, щоб входити в контакт з людьми. Я з тих, хто спостерігає за іншими, а не привертає до себе увагу і бере участь, там організовує щось. Але коли почалася війна, я просто не могла витримувати це в інший спосіб, як от
будучи в контакті з людьми. І спочатку перший тиждень ми були у Києві, то там про інші речі йшлося. Це було просто переживання і намагання усвідомити того, що відбувається і як тут рятувати життя і дитину, і психіку дитини. Перепрошую. Але коли вже ми приїхали сюди до Франківська, і тут я розуміла, що мені хочеться бути в стосунках і в контакті з людьми. І це не було щось таке дуже конкретне, якась конкретна діяльність, просто йшлося про людей, яких я зустрічала, і взаємодія, там, допомога в кожному конкретному випадку. Але, наприклад, тут, знаючи, що є можливість, це приміщення, я запропонувала людям зустрічатися, займатися йогою. Скажімо, mm-hmm. така була ініціатива, і це було щось настільки непритаманне мені mm-hmm. взагалі в жодному вияві, що я сама була дуже цим здивована і так ніби трохи збоку спостерігала, як це відбувалося, і як приходили люди, і як ми разом займалися, і відбувався якийсь такий обмін, і дуже багато історій, бо ці люди здебільшого були ті, хто теж втікав з різних міст України, кожен розповідав щось про себе, далі виникали вже якісь побутові ситуації, коли треба, скажімо, допомогти знайти помешкання чи там з якимись речами, і так це все розгалужувалося. І це ніби приклад того, як це взагалі в Україні відбувається. Так, мільйони таких історій і таких зв'язків нових. Я теж, до речі, подивувався, коли побачив там, що вага буде, що Софійка веде йогу, знаючи твою певну герметичність. Я так, це от про рівень емпатійності виріс, так? Чи про що це можна? От, я думаю, так. Угу. Це просто теж бажання. Емпатійність, правильне слово від емпатії. Емпатійність може так. бути, так? Бажання бути разом з іншими. Mm-hmm. Я думаю, цим взагалі пояснюється теж те, що з нами всіма почало відбуватися, і чому ми так добре себе організовуємо, так? Від цього шоку і від страху, і від відчуття просто від близькості смерті, нам всім хочеться бути разом. І це от такий спосіб бути разом. Ну, не бути лишнім, коли всі заряжені. От так, це... так, відчувати зв'язок так. з іншими. Андрій, твій чоловік розказував от про ваші перші дні, от коли ви ще були в Києві, про ці бронетранспортери на оболоні і так далі. Що тебе тримало від втрати самоконтролю? Сім'я, власна твердість? От. Я думаю, присутність моєї доньки. Це було така дуже проста річ, але я думаю, що це саме те, що мені допомогло не втратити притомність. Бо це теж був момент, коли я сама з себе дивувалася. Якщо б я уявляла таку ситуацію, я би уявляла себе набагато якоюсь більше вибитою з колії. Андрій казав, що донька вам допомагала своїм такимось. Так, вона така абсолютно виглядає, принаймні, mm-hmm. дуже врівноваженою, і вона жодного разу там не панікувала і жодним чином не виказувала свого переляку, і просто коли от дивишся на таку свідому людину, то тим більше не можеш теж дати слабину, виявити свою слабину, і водночас ти розумієш, що ти опікуєшся цією людиною, і ти мусиш бути опорою для неї. Ну і така проста річ допомагала. Варвара вже досить доросла дівчинка, їй 14 років так. вже, так? Ви ж з нею спілкуються, ти більше ж ти як мати з донькою. Як вона це все переживає, як ти її пояснюєш, що вона розуміє, що вона відчуває, що вона тобі пояснює? От, про це все. Ну, мені здається, вона дуже, дуже багато розуміє вже так по-дорослому. Угу. І
дуже близько до того, як ми це розуміємо. Ми постійно в сім'ї обговорюємо там події, і вона сама стежить теж за тим, що відбувається, і спілкується зі своїми друзями також на ці теми. Ну от недавно вона приходила і так наполовину іронічно, наполовину обурено розповідала про своїх однокласниць з київської школи, яким вона намагалася донести, ну, чи порадити, може, що зараз непоганий момент для того, щоб почати розмовляти, спілкуватися українською мовою. І вона переповідала їхні діалоги, як хто там зреагував, як якась дівчинка їй відповідала, що ну, вона з дитинства, вона виросла в родині, яка російською спілкується, і це не так легко в одну мить зробити. Варвара якісь там свої аргументи наводила. Тобто те саме, що відбувається у дорослих людей. Пішов процес і у так. них. Та. Тут настане той час, коли хто-то казав Винничук, чи що, що коли остання... Повія буде говорити в Харкові українською мовою. Якась така, я не пам'ятаю, це не точна цитата була така, я пам'ятаю, що це. Цілком очевидно, що терор, насильство, створення ситуації гуманітарної катастрофи від сусідів, від ворогів з півночі – це свідома тактика для того, щоб нас залякати, наслати нас повний жах, щоб ми втратили спротив, резистенс і так далі. І в той же час ми тримаємося. Які сили нас тримають? Які цінності? До речі, я на цю тему думала, от в тебе ж теж, напевно, ну, цікаво, чи в тебе так, що насправді вони зовсім не викликають цих почуттів. І це теж щось дивовижне. Вони роблять найжахливіші речі, яких навіть уявити неможливо було, так? І вони постійно перевершують самі себе в цих жахливих речах, в цих вчинках. І так, вони це роблять для того, щоб залякати, щоб викликати цей тваринний жах, і щоб ми, як жертви, втратили свою людську подобу і волю, стали абсолютно так. безхребетними, так, і здалися. Але це так не діє, жодного разу це Бідно, так не навпаки. Так, навіть з людьми, які по-справжньому переживають ці страждання, так? Це боляче і страшно, але це не робить нас безхребетними. Навпаки, це викликає лють і бажання захищатися. Це український феномен чи це людський феномен? Я думаю, що в цьому випадку просто ми, як суспільство, дійшли уже певної точки готовності бути собою. І не дозволити уже себе замнути у всій цій історії. І тому це викликає лють і бажання таки вистояти, так? Тому що ми вже сформувалися і ми вже маємо от цю твердість в собі. Суспільство чи народ? Як на мене, це різні речі чи ні? Ну, суспільство насамперед. Суспільство все-таки, так. Да. Але народ також. Ну, от чому я спитав, тому що для мене це феномен народу все-таки більше. Може, я то вже починаю міфологізувати у свій український народ, може і так. Ну, насправді це пов'язані все ну, одно так, речі, так? Так. Без того, без тих суспільних процесів, які відбулися, от, особливо з моменту Революції Гідності, так, коли це отримало таке прискорення, угу. Без цих суспільних процесів ми би не почали зараз уже ось так настільки широко так. усвідомлювати себе як народ так. і захищати. Ти права, да, тут взагалі права, тут чи ти більше, що ти права. Що означає бути українським інтелектуалом, от письменником сьогодні під час війни? Де твій, так би, от, пафосно, де твій культурний фронт? Які твої воєнні завдання для себе ти поставила? Вибач за таке питання, пафосне. Я просто собі не ставлю якраз так цих завдань. І якби я це робила, то мене би це дуже сильно налякало, і я би взагалі нічого не могла робити. Мій спосіб завжди, і зараз також, це постійно бачити
те, що роль, що моя роль дуже малесенька, і вона дуже вільна. І коли я так дивлюся на своє життя і на те, чим я займаюся, тоді от в мене є натхнення, і тоді я розумію, що я можу там щось корисне чи щось цікаве робити. І в цій конкретній ситуації я спостерігаю, вбираю все, що відбувається, і я розумію, ну, я весь час переосмислюю все це як тексти різні. Mm-hmm. Mm-hmm. І в мене така дуже хороша нагода зараз, ну, це всіх письменників, всіх людей, які пишуть так, стосується так багато зараз пропозицій від різних видань з-за кордону. Дуже велике зацікавлення, особливо від поляків, але й взагалі. І теж перший час я відповідала на багато пропозицій, і теж якось так виходило навіть, що я писала дуже багато, як на мене, бо я не можу писати багато. Мені треба більше простору і часу для того, щоб там кожен текст якось... Ти не графоман, ні дня без рядка мається на увазі. Ну, я просто знаю свої можливості. Угу. І спочатку я писала трохи більше, ніж я здатна писати, але це теж було пов'язано от з цим вибухом. Треба. Так. І потім уже якось теж психіка адаптувалася, і я таки зараз вийшла на можливу для себе оцю частоту писання раз на два тижні. Один текст раз на два тижні. І я пишу для такого польського видання «Двотигоднік». І я якось з ними зупинилась, тобто в інших поки що переписала. Ну, він же раз на два тижні виходить «Двотигоднік». Ну, та, так. Та. Логічно. Mm-hmm. І це тексти, такі есеї виходять, тобто що два тижні я якось осмислюю те, що протягом цього часу відбулося, що відбулося в моєму житті, що відбулося навколо, насамперед, та? І якісь маленькі спостереження за процесами, за мікроісторії людей, долі, якісь замальовки викладаю в такий візерунок, який мені от складається. Але водночас я думаю про більший текст. Я думала про це вже після «Амадоки», так, про наступний роман. І до початку війни кілька місяців мені здавалося, що у мене вже якась ідея, над якою я буду працювати. І потім, коли почалася війна, то теж були дуже різні такі гострі процеси, коли навіть був стан, що писати просто неможливо вже буде. Але потім теж розумієш, що якщо ти будеш жити, ну, то ти мусиш писати, бо це те, чим ти займаєшся. Так? І тепер уже теж настав момент, коли я знову повернулася до думок про більший текст, і це от десь є там... Ти накопичуєш собі. Лом, так. Західна Європа, весь західний світ зараз на боці України, попри дуже постійну тривалу не русофобію, це як антонім навпаки, русофілію. Русофілію, так. І зараз ця от війна почала їх виліковувати. Як ти думаєш, от за твоїми спостереженнями, ти спілкуєшся з людьми з Європи, вдалося європейцям попрощатися з всіма ілюзіями? То, що вони про ілюзіями, про велику руську культуру, про вони усвідомили остаточно, що вона наскрізь імперська? На жаль, ні. І, на жаль, я думаю, що цього навряд чи це станеться. Хіба тобто, якщо до них не прийдуть москалі туди? Ну так, так. Та. Я думаю, що все одно, ну, цей процес значною мірою відбувається, і він дуже відрізняє. Так, теж тут відбувся такий якісний стрибок за цих буквально останніх 3 місяці. Коли якийсь сув у свідомостях людей із Заходу відбувся. Але цей міф і ця любов до Росії, вона є якоюсь теж частиною
ідентичності, ну, вже треба брати кожну країну окремо, ну, і так, досліджувати, так, і це теж не моє завдання і не моя спеціалізація. Ну, але... достатньо порівняти Польщу і Німеччину, наприклад, так, чи Францію. Так, так, так. Але в багатьох із них є дуже глибока прив'язаність до Росії, до російської культури, і вони абсолютно не можуть і не готові від цього відмовитись. Вони весь час шукають оці от шляхи, що війна і культура – це різні речі, культура поза політикою, хороші росіяни, з якими треба продовжувати, так, бідні росіяни, яких треба також жаліти і так далі. І, ну, це якісь речі такі для нас дикі і несправедливі. І я, наприклад, можу розповісти щойно якраз така свіжа ситуація. Мене запросили на виступ до Ліллехаммера. І це мало бути, я мала 1 червня там виступати, брати участь у літературному фестивалі. Мала бути? Так, бо я відмовилася, ага. Бо я взагалі буваю неуважною, зараз собі не можна таке дозволяти. Виявилося, що в програмі є певна кількість росіян, і взагалі вся програма вибудована так, що в центрі Росія. І перша і найголовніша подія цього фестивалю називається Russia and Neighboring Countries. І ось ця імперська вся історія, вона тут як на долоні. Українці, там двоє письменників і історик беруть участь в такому собі гетто на якийсь третій день фестивалю, але все відбувається абсолютно під... Хто це? На чиї це гроші таке дадуть? Ну, зараз це діч повна насправді це робити. Це такий великий, мабуть, основний літературний фестиваль у Норвегії. Хороший і якісний фестиваль, але ось так вони це бачать. І найсумніше, бо я знаю, що вони насправді мали довге листування з Арсеналом, з нашими культурними менеджерами, які дуже добре і професійно пояснювали їм ситуацію. Але ніхто з організаторів цього фестивалю не зрозумів їхніх аргументів. І коли я виклала причини своєї відмови, то відповідь теж, ну, тобто у відповідь зі мною ніхто не сперечався і просто сказали: шкода, що ви не приїдете, ми будемо шукати, ким вас замінити. І все. Не знаєш, знайшли, ким з України замінили? Мені здається, поки що не знайшли. І більше того, чомусь я досі у них в програмі там вишу, хоча уже кілька днів тому, як ми розпрощалися з ними. Це вже галімий скандал насправді, бо вони вже твоє ім'я юзають. Тема «Жінки і війна». Навіть соціологія, та це зрозуміло, це не сексизм, що жінки чутливіше і болючіше переживають війну. Я думаю, ти про це помічала, це зрозуміло, це природа. От феміністки кажуть, що під час війни звеличується чоловічість, маскулінність, жінки стають більш загрожені, втрачають суб'єктність, втрачають ті права, які так довго здобували. Це так чи ні? Ну, мені здається, у нас це не зовсім так відбувається. Тобто є те, що ти сказав про звеличення маскулінності, звичайно. Це є і без цього, мабуть, неможливо. Так, воно потрібно зараз, бо так, вір в ЗСУ, то ж називається, хоча там і жінки ну, воюють. Ну, власне, мені здається, так, що це теж ще одна з ознак дорослості нашого суспільства, що я не відчуваю, я не бачу ну, таких явних якихось моделей сексизму чи утисків жінок. Все-таки дуже паритетно жінки беруть участь на всіх рівнях і воюють, і як, ну, можливо, кількісно менше, але це абсолютно нікого не дивує, і там є дуже багато проблем, але все одно, ну, ми це все робимо вперше, так, і ми вчимося в процесі, і, по-моєму, ми вчимося дуже швидко. У всіх інших конфігураціях жінок просто не менше, ніж чоловіків. Волонтери, так. Без жінок неможливо було б нічого, неможливо було б вигрібати.
цій війні. Ну от схоже, оскільки зараз один з основних таких от фраз «вірь в ЗСУ», то схоже, що як же раніше було, чоловіки виступали більш такими інфантильними, слабими хлопчиками. Зараз упомінали, схоже, що феміністки... Отак, я теж це думала, про це думала, що був такий чоловіки. Образ українського чоловіка, так. Слабкого і недолугого, так. І ця от жінка, прекрасна українська жінка, теж така карикатурна, та, угу. Яка вміє готувати, яка має прекрасну освіту, яка десь там кар'єру робить, виховує 5 дітей, так. І при цьому супер виглядає до 80 років, ходить на шпильках з макіяжем, так, так. І так далі. І просто зараз образ чоловіка – це прекрасний, еротичний, сексуальний образ сильної, міцної людини. Так? Це добре. Думаєш, література – це може теж якось вплинути на літературу? Саме от, я не знаю, слово «жіноче», я не дуже люблю слово «жіноче література» є література. Ну, от, звичайно, це вплине. Поряд жінок, да. Ти маєш на увазі поява, зміна цього образу, чи так, що так, ти так, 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 так. Ну так, так, звичайно, це вплине. Тобто замість метросексуалів в смузі прийдуть воїни, ну так, грубо кажучи. Я думаю, що у нас воїни є метросексуалами часто. От, теж. Номер тобто, один зараз метросексуалами, насправді, так. Мабуть, так. Для більшості світова література про війну – це Гемінгуей і Ремарк. От для тебе, яка література тобі спадає на думку, що б ти порадила українцям от, почитати? От, то, що не настільки в нас от, відомо, як той же самий Ремарк чи Гемінгуей, який от, всі майже знають. Якщо не читали, то імена. Ну, мені спадає на думку текст, до якого я, це текст, який я читала, коли я десь тільки починала думати про Амадоку, і він насправді дуже так відсторонено пов'язаний в якомусь сенсі, але взагалі-то це текст, який був породжений Голокостом, і це текст філософа Жана Амері. Про його досвід концтабору, його досвід єврея, який був народжений і вихований в німецькій культурі, і який дуже близько на найтонших і найглибших рівнях ідентифікував себе з цією культурою. Але він був євреєм за походженням, і тому він потрапив до концтабору і перейшов усі ці рівні пекла. Але він вижив, але водночас він просто залишився з, звичайно, з оцією травмою, невитравною і невиправною. І він певний час взагалі не міг писати, але потім також і не міг жити нормально, і він мусив як людина, як інтелектуал, як людина, яка мислить, і це його спосіб життя, він написав свій текст про цей досвід. І зараз я повернулася і весь час повертаюся до цього тексту, і бачу, що дуже багато моментів є таких, які нам відгукуються зараз в цій ситуації. Ну, наприклад, по-перше, оцей зв'язок автора з німецькою культурою і наші стосунки, відторгнення, відокремлення і так далі, якісь сантименти до російської культури. Так? Можна ніби зовсім різні історії, але щось можна використати з цього досвіду для того, щоб допомогти собі зрозуміти. Або інша тема, уже пов'язана з насильством, це те, що теж зараз багато людей переживають оці бомбардування, там, ракети, так? І це жахливо, і страшно, і нищить, і калічить. Але є ще інший спосіб, і він, як на мене, жахливіший, це коли є особистий контакт, коли приходять росіяни, і вони роблять своїми руками з жертвами те, що вони роблять, і таким чином вони втягують нас у стосунки з собою.
І це набагато страшніше, тому що тут уже задіяна психіка, задіяні емоції на якихось зовсім інших рівнях, бо відбувається близькість між катом і жертвою. Жахлива і неправильна близькість. І ось про це теж дуже багато уже на Емері. Це ж міняє назавжди, мабуть, насправді. Так. Такий прямий контакт. Так. І, ну, наприклад, цей текст, який є дуже складним, але водночас він і лікує в якомусь сенсі. І висновок теж такий, який не приймає цивілізований світ, те, до чого для себе дійшов Жан Амері, хоча теж не зовсім це йому подарувало внутрішній спокій, тому що він врешті-решт швидше за все покінчив життя самогубством. Уже в такому літньому віці, але він доходить до того, що не можна пробачати, тому що теж це уже з досвіду усіх цих переговорів після Другої світової війни на різних рівнях, переосмислення провини, колективної провини німців і того, що якось треба тепер в цьому новому світі взаємодіяти, пробачати чи не пробачати, так пробачати, робити висновки, так? Цивілізований світ хоче, щоб врешті-решт було це пробачення. Але Жан Амері говорить про те, що жертва для того, щоб вижити, вона не повинна пробачати. Тому що інакше це просто це пробачення стає запереченням самої жертви і того, що вона пережила. І як на мене, це неправильно, начебто, так, з якоїсь християнської точки зору, з може моральної точки зору, для але виживання водночас, це правильно для самозбереження. Так, так. І просто це правильно з точки зору конкретної людини з її конкретним досвідом. І, по-моєму, це найсвятіше, так. От як на твою думку, війна змінить українське мистецтво взагалі? Чи може зробити на його більш екзистенційним, скажімо? Знову ж таки, як на мене, аналогів цьому, що зараз відбувається, немає. Нам працювати по ну, мислити по аналогії, як було, і шукати, наприклад, як це, то це такого звірства мені на любій війні було, але мені здається, такого звірства не було. Мені здається. По відчуттю, що аналогів цьому немає. Окей. Чи помічаєш ти появу нової моди, нової естетики, чи, може, пошуки якоїсь нової реальності? Ну так, мені здається, ми про це весь цей час говоримо. Це якраз те, що відбувається, і це обов'язково вплине теж на культуру і на мистецтво. Просто зараз дуже складно передбачити, бо поки що такі найочевидніші речі – це те, що дуже багато буде всього на тему війни, так? На тему смерті, на тему тіла, на тему спотвореного тіла, там, зґвалтування, сироти, і от цього дуже багато буде. І просто у нас зараз всі мають досвід війни, і основна тема буде пов'язана з міріадами цих різних досвідів. Але водночас ну, від цього ніби нікуди не дінешся, але я дуже сподіваюся, що теж ну, десь, може, коли війна припиниться, можна буде і буде бажання шукати світ і життя поза війною. Тобто вихід це на не світло. Так. Інші теми. І цей шок, який ми всі переживаємо, він теж мусить стати способом знаходження нових якихось підступів до старих тем, може якось так. От, власне, що мені здається, що буде все настільки по-новому, що нас чекає настільки щось таке неочікуване, нова естетика, нова етика от попереду. Що це виглядить фантазерством, але відчуття, що цей перелом такий тотальний, якого не було, що він перед собою, от, ми навіть можемо вгадати, що який вихід нас на світло чекає, але вихід на світло він чекає, це однозначно, бо по-другому просто нелогічно. Просто нелогічно. Ще такий дуже болюча тема і наслідок цього торгу – це еміграція. Дуже багато людей виїхало не по своїй волі.
це під 6 мільйонів, 5,6 вроді би, цифра мільйонів людей виїхало. Це 5,6 складних історій болючих, втрати дому, втрати того, що набуто і так далі. А може і про віднайдення нового дому. Ми розсіємося, так, ну, частина цього по всій землі. Що для тебе дім? І чи можеш ти себе уявити, що має сенс, щоб ти себе уявила поза країною? Назавжди. Насправді, ну, я навіть дотепер не намагалась таке уявляти, бо це є якийсь такий для мене страх, не менший страху загинути, не менший страху смерті. І водночас, звичайно, я розумію, зовсім не йдеться про якесь засудження людей, які звичайно, виїжджають. Так, це абсолютно нормальна реакція і абсолютно вибір кожної людини. Так? Взагалі трудно будь-кого судити, насправді. От. Так. І я просто те, що я відчуваю весь час, коли я про це думаю, це дуже велике співчуття до людей, які це переживали і продовжують переживати. Тому що мені здається, що це набагато складніше, ніж залишатись тут. Тобто теж залежить, в яких частинах України там не йдеться про місця, де дуже страшно і дуже небезпечно. Але все-таки бути в Україні, як на мене, простіше, ніж отак от... Це тяжка доля, так. І ти більше, що це насильна доля тут, власне. Так. Кудись виїздити у світ. Ми знаємо, що скільки людей, ну більшість, мабуть, просто в якійсь опиняється абсолютно незнайомій ситуації. Так. Не завжди зі знанням мови серед незнайомих людей. І це такий гострий дискомфорт. Який... Людей, культури, взагалі. Ми... Так, який з одного боку цей дискомфорт, він може бути теж і корисним, і помічним, тому що відразу активізуються якісь різні властивості, які в іншій ситуації людина би ніколи не задіяла, але... Залежить в кого? Так, це вже залежить від кожної конкретної людини, хто зможе з цим впоратися, кого це навпаки пригнобить і якось ще більше знесилить. І от, знаєш, я коли в місті, що коли приходиш, і є дешеві, недорогі столові для біженців. Ну, я дорослий чоловік, нерве серце, коли ти це дивишся, бо це натовп людей стоїть під цим, і це трудно от, на це дивитися, насправді, так. У нас зараз в місті дуже багато, є такий термін внутрішньо переміщена особа і біженці. Я не знаю, котрий з них більш делікатний, котрий з них правильний, так. Переселенці ще, от, окей. Оце велике переселення народів, умовно кажучи так, воно допоможе українцям з різних регіонів якось зблизитися, пізнати один одного більше, якось стати цільнішим однією якоюсь мононацією? От. Я думаю, так. Я думаю, теж це щось, що почалося теж з 14-го року, так? Коли почалась війна на Донбасі, і коли багато людей звідти переїздило західніше, і вже тоді якось цей взаємообмін трошечки почався. А зараз це вже в таких тотальних масштабах відбувається зі своїми проблемами, з якимись стертями різними, але це відбувається, звичайно. І ну так, і таким чином ми стаємо монолітнішими теж в цей спосіб. Мабуть, це добре, тому що теж якась одна з таких тем, які про Україну раніше звучали і між нами, у нас самих, і теж коли на Заході намагалися нас зрозуміти, це те, що Україна така різна, і що вона така подрібнена, і що такі різні ці історії, так, якщо взяти східну частину України і західну частину України, то просто різна історія, різний культурний бекграунд, і значить, це не порозуміння неможливе між настільки різними людьми, але воно насправді було можливим, тому що ось ми тут зараз, так, і відбувається те, що відбувається, і ми робимо те, що ми робимо.
Але тепер ми ще більше стаємо схожими і ще більше обмінюємось якимись якостями і переймаємо ці якості одні в одних. І переймаємось цими іншими частинами України тепер теж. Просто переживаємо дуже сильно за Маріуполь, за Харків. Так. Немає уже тепер цих регіональних відмінностей аж таких гострих немає. Для галичан Маріуполь ставив власною біллю. Таким ти бачиш майбутнє після перемоги? Якою може стати Україна після перемоги? Я дуже сподіваюся, що ми всі не налякаємось і не обламаємося занадто швидко. Тому що однозначно буде дуже багато таких замулених різних тем, різних замулених ситуацій, коли теж багато якоїсь безнадії, розчарування, бо інакше не може бути, так? І після цього, після всіх цих жахіть накриє просто, ну, може накрити якоюсь певною депресивністю. Угу. І от головне завдання – це не піддатися цьому, тобто витримати такі процеси і продовжувати рухатися в тому напрямку, який ми вибрали. І якщо нам це вдасться, а я сподіваюся, що вдасться, я впевнена, що вдасться, тому що так, інакше немає сенсу ця боротьба. Ну так. Ми зможемо стати кращими, ніж ми були. Останнє запитання, яке я задаю буквально от на воєнних йодах, оцих всім. Що ти зробиш перший же день після війни, після перемоги? Треба щось таке, чого я не робила під час війни. Я не знаю, що тобі треба. Ти скажи, що чи є в тебе. Піду на пробіжку на Оболонську набережну. А всі кажуть, що я нап'юся перший день. Беріть приклад. Це була Софійка Андрухович, одна з моїх направду найулюбленіших українських письменниць. Дякую тобі. Дякую тобі, Олеже. Ну, то до наступного йоду, якщо доживемо. А ми доживемо. Тобі ж якраз потрібно, щоб компенсувати пріоритет.